Профтехосвіта на краю прірви. Саме з таким гаслом прийшли працівники ПТУ на сесію Житомирської обласної ради 26 січня. Люди кажуть, хочуть звернутись до депутатів, аби ті підтримали викладачів та учнів професійно-технічних навчальних закладів. За словами освітян, вони вже місяць не отримують зарплат, а учні – стипендії. І не знають, коли з ними розрахуються, та й чи розрахуються взагалі. Ми обурені тим, що в державному бюджеті не передбачені кошти для функціонування профтехосвіти. Ми хочемо побачити того Макаренка, який буде збирати наших дітей після того, як припиниться взагалі існування, якщо взагалі не буде профтехосвіти. Ми не отримуємо заробітної платні, діти не отримують стипендії протягом місяця. І нам чітко не сказано, коли це стане можливим. Ми прийшли від профспілок для того, щоб підняти це питання і вирішити його на такому державному великому рівні. Тому що ми, люди, вважаємося державні, ми не бізнесмени, ми не підприємці, в нас немає іншого заробітку, як тільки це. Тим більше, що працюємо відповідально. І хочемо далі, тому що, наскільки я знаю, ось наша профтехосвіта дитині дає не просто освіту, а вона дає професію. Перед затвердженням обласного бюджету на 2016 рік до депутатів звернувся директор Житомирського професійного ліцею легкої промисловості Олег Старенець. Освітянин закликав депутатів підтримати працівників та учнів закладів профтехосвіти. Ми знаємо, що на сьогодні, завтра засідання Кабміну, знаємо, що завтра Ганна Григорівна їде в Міністерство фінансів і щось гарантують нам повернення області надання додаткових коштів. Але чи можемо сьогодні записати додатковою графою фінансування професійно-технічної освіти, розділити, чи гарантувати за містами обласного значення, за підсумками можливого перевиконання обласного бюджету, компенсувати кошти, які будуть витрачені, як по закону написано, до перший квартал 2016 року. Ми сьогодні вже місяць, наші діти, я вчора в місті, на жаль, трошки збільшив цифри. Сьогодні у нас по містам обласного значення в наших закладах навчається більше 9 тисяч дітей, 556 дітей під опікою, тільки в місті Житомирі 231, і більше 2 тисяч працівників. Це чисто працівники, а ще плюс їх сім'ї. І гарантії сьогодні, що ми отримаємо до кінця першого кварталу заробітну плату, а де діти наші отримують свої законом забезпечені виплати, немає. Міські бюджети мають достатньо коштів, щоб підтримати заклади профтехосвіти хоча б в першому кварталі 2016 року, впевнений директор фінансового департаменту Житомирської ОДА Ганна Ємченко. Мені особисто дуже прикро, що питання в місті Житомирі не вирішено, на жаль. Якщо ми не зможемо вирішити на рівні держави ці питання, ми будемо спільно вирішувати. Але я хочу з усією упевненістю сказати, що у міських бюджетах, не хочу сказати достатньо фінансового ресурсу на рік, але в міських бюджетах для того, щоб вас протримати і не створити соціальні напруги, у першому кварталі кошти є. Кошти є, я відповідально говорю, кошти є. Я не маю права змушувати або когось критикувати, я цього робити не буду. Але якщо стане питання на вирішення, ось спільно будемо вирішувати питання, яким шляхом ми будемо йти. Представники обласної організації профспілок, які прийшли на сесію, щоб підтримати працівників ПТУ, закликали депутатів звернутися до Верховної Ради та Кабінету міністрів України, аби ті не припиняли фінансування професійно-технічної освіти з державного бюджету. Соціальна напруга в цих закладах вже є. І тому ми глибоко проаналізували цей процес і в допомогу сьогодні вашим зверненням, яке ви підготували, ми вчора прийняли своє звернення, яке відправили вже вчора до Кабінету міністрів, Верховної Ради, до всіх наших народних депутатів від Житомирської області з проханням те, що потрібно терміново вносити зміни до 27 статті Закону України про державний бюджет. Після обговорення проблем ПТУ народні обранці вирішили звернутися до центральних органів державної влади щодо виділення субвенцій на підготовку робітничих кадрів на 2016 рік. За проголосували 54 депутати обласної ради.